Добрий вечір. Друга частина нашого вечірнього Чернігова вечора буде носити такий суто майже чоловічий характер. Адже окрім ведучих у нас ще є гість чоловік. Отже, сьогодні з вами в студії... Чоловіче тріо. Так, нехай так у складі. Діма, Юра. І наш гість Олександр Григорович Шубін, настроювач фортепіано. І відразу я вас привітаю з Всесвітнім днем настроювача фортепіано. Бажаємо вам всіляких разів. За запрошення, дякую. Здоров'я. І поки наші телеглядачі будуть гуглити, хто ж такі настройщики фортепіано і що вони роблять, у мене до вас перше запитання, яке ми ставимо цього тижня всім нашим гостям. Дивіться, 13-го числа цього місяця в нашому місті відбудеться так звана толока. Для людей такої більш старої закалки – це суботник. Як ви взагалі ставитеся до цього дня і чи плануєте відвідати його цьогоріч? Я вважаю, що це традиція дуже така корисна, і я завжди приймав участь у цих мероприємствах. І думаю, в цьому році вийду недалеко, а там возле дому, коло хати, як кажуть, поубираю все. І я вважаю, що це така традиція повинна продовжуватись. І приємно, коли дивишся, вийшли керівники міста, і працюють разом з людьми. Це дуже, ну, як зближує колектив і людей з керівниками і так далі. Так, я вважаю, що це традиція. Нашим молодшим телеглядачам є чому повчитися. Так, звичайно. А ви більш таки досвідчені. Чим закінчувалися потім ось такі толоки? Ну, розкажіть. Чим? Ну, як чим? Олександр Ильич, ну, ви знаєте чим, так? Ну, бувало всяке. Всяке бувало. Об'єднанням колективу, я зрозумів. Так, так, поляна. Гарні колективи, можна і поїсти, чайку попити, ще щось, поспівати, там, поговорити. Все це було весело. Да. Так, а от тепер давайте до суті. Да. А як буде цього року, ми не знаємо. Чи... Добре. Ведемо окрему рубрику. Так. Потім, да. Олександр Григорович, у вас дуже така унікальна і така професія. Ну, рідка. Яка не широка така загалом, да? Настроювач фортепіано, специфічна, дуже специфічна професія. Я згадав один французький короткометражний фільм, він має назву «Настроювач». І там десь така частинка цього фільму, молодий талановитий піаніст. 15 років йшов до престижного міжнародного конкурсу піаністів, і він провалився. І після цього він став настроювачем фортепіано. Щось приблизно у вашому житті було таке, чи зовсім по-іншому? Як ви стали настроювачем? Настроювачем я став після закінчення служби в радянській армії. Приїхав до Чернігова, а в Чернігові були хороші люди, знайомі з мого села. І був такий полівик Василь Іванович, він був директором музичного училища. І я попросив, він мені допоміг влаштуватися на Чернігівську музичну фабрику. Тобто ви прийшли не піаністом на Чернігівську фабрику? До армії я закінчив курси керівників хору шестимісячні. І мене туди посилав Василь Іванович Полівік теж. Так я йому вдячний дуже. Да. І от коли я прийшов з армії, то треба було йти працювати, тому що вчитися не було за що. І ви пішли на Я пішов на музичну фабрику. Прийшов, Постишева, мабуть, так воно називалося. Так, Постишева називалося. Я прийшов, робочого місця нема. Я учнем був півроку. І от за цей час я пройшов всі операції по зборці піаніно, настройці, регулювання, механіки, і всі операції, і така була настроєчка первична. А потім я пройшов перша настройка, друга, третя, а потім мене зробили приймачем готової продукції, АТК працював. Потім майстром відділення випуску піаніно, де вже готове піаніно. Ну, це піаніно «Україна» були, так? Піаніно «Україна». А наскільки відрізняється настройка піаніно? Ну, воно просто менше саме по собі. Від, наприклад, роялю, який стоїть в філармонійному центрі? Ніякої різниці нема.
по кількості клавішів. 88. Чорних, да, так, білих, так, і так, так. 88. По кількості октав і різниці нема. Ну, І по настройці настроюєш однаково, що рояль, що піаніно. Тобто ви піаністом не були, лауреатом різних конкурсів не були? Не був. А скільки вже років ви настроювач фортепіано, якщо не секрет? Ну, якщо не секрет, 62-го року. 62-го року. Року? Так, так. І по сьогоднішній день. І по сьогоднішній день? Так, працюю сьогодні в міська школа мистецтв. А ви знаєте, є такий китайський настроювач фортепіано, він настроїв понад 150 тисяч. Фортепіано в різних кінцях світу. А скільки ви настроїли? Ну, не можу точно сказати, але більше декілька десятків тисяч. Страшно вдуматися навіть таку цифру. Ну, так, давайте це обмежимо. Це не один, всі, не один десяток наші? І не два. Ага. Які найекзотичніші види марки вам траплялися? Ну, не тільки ж піаніно Україна, яке стоїть через одну квартиру. Які найлегше, можливо, настраювати марки фортепіано, а якісь, можливо, і важко? Дуже мені подобалася фабрика Петров, чехословацька, Ріоніш, Вайнберг і багато інших. Ну, і чернігівське піаніно, я вам скажу, не дуже відрізнялося в гіршу сторону. Були такі моменти, коли воно звучало лучше, краще, ніж Ріоніш. Ну і в філармонійному центрі ж і фірмове фортепіано було один час, так ви ж Стенвей, його, по-моєму. Також Стенвей, так ви ж також його настроювали. Стенвей, фірмовий, да, так, було ось. Так легко його настроювати? Ну, однаково. Однаково, да? Так? Що Естонію, який понад 50 років, да? Так, так. Що філармонійному центрі. Тільки Стенвей, коли я настроював, то на ньому можна було іграти 2 години. Так. І він не розстроювався. А Естонію за 15 хвилин вже сидиш. Що, ви хочете сказати, що то, при Радянському Союзі, коли випускали Естонію, на ній можна було грати всього 15 хвилин? Чи, ні, чи саме ні, це фортепіано? Я хочу сказати. Я хочу сказати те, що ті роялі, які сьогодні в філармонії, 2 Естонії, їм уже по 100 з гаком років. Ого. Їх пора переводити в музей ці, вже? Ці роялі вже стояли під лісницею там у філармонії валялися. А їх забрали, дістали? А Трошенко Владислав допоміг відреставрувати один рояльчик. От він зараз на сцені. А вони вже своє відслужили, ці роялі. Взагалі є певний термін, строк придатності інструменту? По паспорту чернігівське піаніно срок придатності 50 років. Ого. А є піаніно, які служать вже по 60 і по 70 років. З 50-го року випускали, почали випускати з 52-го року, почали робити піаніно. А є, приглашають, позовуть де-то там відремонтувати, підстроїти піаніно німецьке, їм за 100 з гаком. Тобто а ще, на них і грають ще. Так, як часто ви свою... Все залежить не від піаніно і не від марки, а від того, як його експлуатують. Як на ньому грали. Як чи на ньому грали, чи як грали. Його поставили візі батареї. А, клімат-контроль, до речі, так. Да. Як його поїла моль, і ніхто туди не дивився. Все залежить від того, як його експлуатували. Слухай, Юрій, це як рослина, слухай, за ним треба ще й дивитися. Звичайно, треба. І клімат-контроль повинен бути за фірмовим фортепіано, коли воно там в залі, в якому знаходиться. Вологість не більше 75% по паспорту. Ну, слава Богу, що його не треба вигулювати та й поливати. Випадок такий. Я в Сьорсі в музичній школі пропрацював 23 роки. На вихідні дні їздив, ремонтував, настроював, мені дзвонять, в такому-то класі не працює фортепіано.
що робити, приїжджайте, приїхав. Кімнатка десь 8-10 метрів квадратних, насчитав 32 вазони квітів. Де вона їх набрала, не знаю. І в кожній по стакану води налив, і все. Я порекомендував винести всі квіти в коридор, виставили, через три дні піаніно заіграло. Ну, такі случаї, ну, тому залежить від того, як експлуатуєш. Олександр Григорович, щоб настроїти фортепіано, треба мати абсолютний слух. Тобто уникати місць, де дуже шумно, так, там гомін такий, в общем, уникати, щоб слух зберігався. Так? І ще такий момент, що піаніст, юний піаніст, коли грає і рояль ну, не строїть, і він на ньому грає, то він також втрачає свій слух. Це так, правда? Правда. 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 Яким чином ви визначаєте, що ось це саме та нота? Ну, наприклад, там камертон є. Пристрою, да? У вас же нема фірмових таких штучок, пристроїв, які сучасні? І не потрібні. І не потрібні, не потрібні. Є камертон 400 коливанів у хвилину. 400. У роялі в філармонії я настроюю 442 коливання. Так просить симфонічний оркестр наш Микола Васильович. Їм треба 442. І все. Нотку одну настроїв для першої октави, а від неї йде октава, квінта, кварта. Це треба її розлічати, чути, як вона звучить. І на слух все це робиться. Ніяких там приборів нема. Ну, професія складна. Чи є у вас учні, послідовувачі, ті, хто зараз займається цією діяльністю? Може, когось ви навчили, можливо, хтось хоче навчитись? Так я навчив, ну, чоловік шість, не менше. І вони в нашому місці є живуть? Два в нашому місці працюють. Ага. І навіть одного учив, совершенно людина не бачила, сліпого. І він пальцями шукав ту струну, і це така була людина. І він за півроку навчився і поїхав, по-моєму, із Сум, поїхав туди настройщиком. Сліпі люди навіть. Неперевершена історія. Прийшлося, да, учив сліпого. Ну, а абсолютний слух, як ви кажете, не обов'язково. Абсолютний слух, я не скажу, що в мене він абсолютний. Музичний слух, а абсолютний – це дуже тонка така приміта. Абсолютний слух. У мене був випадок, коли з абсолютним слухом три місяці походив возле мене, подивився, пробував я і так, і так, і сяк, а він не три струни звести в унісон не зміг. То, що я не чув, він чув оті поміхи, абертончики, і він не мог звести, зробити унісон одну ноту. Поэтому... Бачиш, ідеально навіть заважає зрідки. Да. От абсолютний слух заважав йому. І він поїхав у Москву, і там у Малому театрі став артистом театру. Ну, кожному своє. Мабуть, останнє запитання. Крім концертів, які відбуваються в нашому філармонійному центрі класичної музики, ви вдома слухаєте фортепіано? Чи, можливо, граєте? Я трохи граю. Ага. Трохи граю. Я взагалі закінчив курси керівників хору. Інструмент був баян. Ага. Три роки в армії з баяном. А коли прийшов на музичну фабрику і став робити ці інструменти своїми руками, мені сподобалось іменно фортепіано. Я з тих пір і слухаю, і люблю поіграти щось, і настроюю. І для мене це
Ото, що вже акордеон, баян, це вже на другому плані. Отже, ну, такий у нас унікальний гість сьогодні – настроювач фортепіано Олександр Григорович Шубін. Вітаємо ще раз вас з вашим професійним святом. Відзначайте сьогодні після ефіру. Дякую. Ну і не забувайте про День довкілля, про суботники. Добре, добре. Дякую вам, що ви прийшли. Я думаю, ще будемо зустрічатись.